Глешко уже сегодня пережил такой случай, да, что эта компания будет грязной. Вот расскажите нам, Олег, что произошло? Перш ніж розказати, що відбувається в мене на 208 окрузі, де я балотуюся, так само хочу висловити співчуття рідним і близьким тих, хто загинули сьогодні під час аварії, посадки, падіння військового літака Чугуєві на Харківщині. Це невимовна біль, страшна трагедія. І ми думками і сім'ями тих курсантів військового інституту, які були на борту цього літака. Що стосується подій в мене на окрузі, влада нова начебто, а все старе, схеми, підкупи, фальсифікації. Сьогодні в Бахмачі, наприклад, затримали машину одного із кандидата фейкового, який розклеював проти мене агітацію. Під Чернігом затримали машину із багажником фальшивих газет, вигадали якусь газету, яка навіть не має такої, де вся, зрозуміло, присвячена мені. З одної сторони, мене тішить, що, очевидно, високі рейтинги, раз мені присвячують і газети фальшиві, і цілі кандидати працюють проти мене. З іншої сторони, найбільша проблема – це бідність людей. І влада цим користується. Вони вносять бюджет, де копійчані підвищення зарплат і пенсії, натомість створюють в окрузі сітки по підкупу людей. А уже яка роздають... Олег Валерійович, а яка влада? Яку владу ви маєте в виду? Цю, а яка в нас влада? Кандидат від влади, від «Слуги народу», створює сітку і підкуповують по 400 гривень, розвозять дідусям, бабусям по хатах. До виборів по 400 гривень обіцяють дати після того, коли проголосують. Я хочу нагадати тим людям, яким пропонують гроші, що за винність бюлетеня, за фотографію... Подождіть, Олег Валерійович, Тетяна. Тут важливий момент, чи є вже заява в поліцію для того, щоб були такі висловлювання про сітку, про підкуп? А що значить? Так, ми звернулися до поліції. І я дякую, сьогодні поліція оперативно спрацювала, затримала тих, хто розповсюджує фальшиві газети. Ми зверталися неодноразово до поліції з вимогою і давали інформацію по людях конкретних, які здійснюють підкуп. І я надіюся, що поліція, нова реформована поліція, спрацює. І так, як заявив міністр внутрішніх справ Аваков, зроблять все, щоб вибори відбулися чесно, без підкупів. Тому що я вважаю, що створення сіток під час виборів – це найбільше зло проти України. Що сьогодні залишилось? Українців сьогодні залишилось одне – це право вибору. У людей забрали роботу, продали землю, забрали майбутнє, виганяють поза кордона шукати кращі долі. Єдине, що є сьогодні в людей, це право вибору. Спасибо, Олег забирається... Валерійович, спасибо, ми не успеємо все сказати. Зараз от Борис Філатов, у нього теж непроста ситуація.